питання. Я запрошую до слова директора Світового банку у справах Білорусі, Молдови та України пана Арупа Бенерджі. Шановні колеги, пані та панове, доброго ранку. Дуже багато сьогодні сказали. Я сподіваюся, що я поділюсь чимось особистим. Я вперше почав працювати в Україні рівно 20 років тому, і на той час мрія, про яку я чув від українців, з якими я говорив, це було володіти землею, працювати на цьому чорноземі, земля, яку вони хотіли обробляти, земля, з якою вони відчували свій зв'язок, своє коріння. І через 20 років на цій історичній події цей момент, він просто десь дуже близько від нас. І також президент Зеленський, міністри, включно з Романом Лещенка, вони кажуть, що це є абсолютно важливим для бачення процвітаючої України. Земельна реформа – це є ключем українського процвітання. Якщо правильно вона буде проведена, то земельна реформа підвищить процвітання України. І Світовий банк сподівається, що ВВП на душу населення в Україні може піднятися більше, ніж 4 реформи за декілька років, якщо правильно буде впроваджена земельна реформа. І ще більше підвищиться в майбутньому. І тому найважливішим, ми не говоримо про ВВП країни, а ми говоримо про те, а що ж це означає для середніх українців, для середнього українського фермера. Це буде означати можливість інвестувати в власну землю, вирощувати різні культури і також далі скористатися можливостями і в Україні, і в Європі, і в світі. І ця реформа дає безкінечні можливості для України. Але, як багато з моїх колег сказали, це має великі небезпеки, якщо неправильно вона буде впроваджена. Тому я дуже радий, що сьогодні закон 2194 було підписано, і те, що 2195 були також проголосовані в Верховній Раді, тому що це дає нам доступ до ринку землі, який є прозорим, некорумпованим, де громадяни, де громади можуть дивитися, що відбувається, які транзакції з землею відбуваються, і влада тоді буде відповідати за те, що і як проводяться ці транзакції. Але 5 тижнів всього залишилось до відкриття земельного ринку. А ще так багато потрібно зробити. Ви всі отримаєте копію дорожньої карти, яку показав міністр Лещенко. Це показує величезне завдання, тому що дійсно дуже-дуже багато завдань, які потрібно зробити. Дуже багато потрібно попрацювати. Тому що для того, щоб забезпечити повне виконання земельної реформи, це все потрібно зробити. І також, як моя колега Крістіна сказала, і Марті, і Катерина Матернова, вони всі сказали, що також є необхідність змінити серця та менталітет українців, які поки що не зрозуміли всі можливості, які існують, а це справжні можливості. Таким чином, в основному закон 2194-2195, вони є великим прогресом, але це тільки початок, цього недостатньо. Для того, щоб маленькі фермери отримали більше, це також, як інші казали, для цього потрібно прийняття ще законопроект 2205, який дасть можливість фермерам отримати доступ
доступ до мільйонів доларів дешевих кредитів від Світового банку. Катерина Матернова вже сказала, що десь 50 мільйонів євро будуть видані Україні, будуть даватися як гаранти. Але таким чином фактично це означає реальні грантові гроші, які потраплять в руки українців. Таким чином, земельна реформа – це початок подорожі, не кінець. Ці закони, закон 21-24, 21-95, 22-05 – це тільки початок можливостей. Майбутнє потребує більших реформ та інвестицій в цей сектор. Покращення зрошень, як сказав міністр, забезпечення того, що фермери будуть мати доступ до логістики, до інвестицій, до інфраструктури. Для того, щоб отримувати найкраще і вести з земель все на ринки України. Це дуже важливо, але це надає гарні можливості для України та для українців. Я настільки радий, пані Тополове, те, що я бачу початок того, як це майбутнє розгортається. І я думаю, що і ви також захоплені цим. А Світовий банк, ми дуже пишаємося тим, що ми асоціюємося з цим процесом. Ми пишаємося тим, що ми будемо партнерами України в кожному, на кожному кроці цієї великої подорожі. Дякуємо. Дякуємо. На цьому серія виступів наших промовців завершується, і зовсім скоро, буквально за мить, розпочнеться панельна дискусія. Просимо вас залишатися у цій залі, і за хвилину перша дискусія напередодні ринку землі.